У Луцьку сталося ДТП за участю двох легкових авто. Як повідомили в ДСНС Волині, автопригода трапилася 9 жовтня на вулиці Ківерцівській. На момент аварії в автомобілях перебувало 5 людей. Працівники ДСНС провели роботи з освітлення місця автопригоди та відімкнули акумулятори автомобілів. Надавати допомогу людям не знадобилось, вони відмовились від госпіталізації.